Зараз ми їдемо до батьків моєї дружини. Ми не бачилися вже майже 9 місяців. Думаю, вони будуть раді мене бачити. У нас хороші дружні стосунки, тому я їх дуже хочу побачити. Є тут хтось, так? Да? А цветочки дадите? Конечно. Какие там? Самые красивые. Какие на вас смотрят? Давайте вот эти, да. Вот эти, да? Ага. Что? Вы для нас такой праздник сделали. Я такого счастья вообще никогда в жизни не испытывала. Никогда детей рожала. Вообще никогда. Это не передать словами. Я когда первый раз им рассказывала, это наши, наши, они мне говорят, да это провокация, молчи. Я говорю, знаете что, я 8 месяцев здесь стою, и я никогда не молчала, а вы мне говорите, молчи, не буду, говорю, это я чувствую наши. Нету, говорю, никаких провокаций. Спасибо вам огромное. Здравствуйте, огромное. Вам спасибо. Це тобі. Спасибо. А де бабушка? Мій красунчик. Ой, Боже, мій красунчик. Ой, привіт, привіт, привіт. Ой, огонечок. Ванюшка, чтобы все было нет, добро. Не так часто ты снился, сыночек. Боже мой, дай Бог тебе здоровья. Мы уже дома. Все мы уже дома в Украине. Все добро, все добро. Мой хороший хлопчик. Зараз ми знаходимося в місті Херсон, в сквері прикордонників. Раніше на цьому місці був пам'ятний знак прикордонникам усіх поколінь. Під час окупації орки зняли емблему Державної прикордонної служби і напис «Безпека кордону – могутність держави». Вони думали, що вони тут назавжди, але, як це завжди трапляється, ми повертаємо свої. Тут у нас була кухня і столова. Меблів немає, тут висів великий телевізор, який прикордонники дивились, коли об'їдали. А відомо взагалі, як використовувалася ця будівля під час окупації? Так, тут проживали військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Тут, напевно, вони приймали їжу, бачите, не так давно. Залишилась від них тільняшка. Карімати. Ну і сміття. Це, в принципі, все, що від них лишається, тільки розруха та сміття. По відчуттям тут дуже неприємний сморід. Напевно, тут вони і спали, і справляли свої потреби. Раніше тут у нас був стоматологічний кабінет. В принципі, все обладнання звідси вивезли, на жаль. Бачите, який безлад залишився. Та нічого не лишилось. Це мій кабінет колись був. З нього все винесли, нічого не лишилось, крім шафи. Шафа єдина залишилась на місці. Херсон – це Україна, і ніяк не русський город. Ну, практично усі приміщення вони переоблаштували для проживання. Хтось так тікав, що залишив після себе свою форму. Площа Свободи – це центр українського Херсону. Символічно саме тут відчувається ця свобода. Свобода, за яку боролися херсонці, свобода, за яку боролися і борються далі всі українці. Звільнення Херсону – перемога, але це саме цікаве, що попереду. Наступний буде Крим.